У матчі 18-го туру Чемпіонату України з футболу серед аматорів у другій групі у суботу на полі зустрілись Вікторія з Миколаївки та Липово-Долинський Альянс. Чим завершився матч і чому команда з Білопільщини одну добу протрималась на першій сходинці турнірної таблиці, знає мій колега Олександр Качанов. Перед початком цього матчу господарі випереджали гостей у турнірній таблиці другої групи аматорського чемпіонату на 8 очок. Після завершення матчу перевага Вікторії над Альянсом вимірювалася 11 пунктами. Повели у рахунку господарі поля на другій хвилині гри, коли гол у ворота гостей забив кращий бомбардир другої групи аматорського чемпіонату Андрій Кузьмін. На 62-й хвилині гри він же подвоїв перевагу господарів поля. Гольову крапку у матчі через 5 хвилин другим ударом після відскоку від стінки поставив В'ячеслав Акімов. 3-0 на користь Вікторії. Хочу поздравити хазяїв. Хочу привітати господарів. У них реалізація на високому рівні була, ну а нам без паніки розібратися у всьому і внести корективи. І все-таки, напевно, не вистачило нам Руслана Пісного та Олександра Медведєва, двох гравців стартового складу. Сьогодні ми подивилися в майбутнє і в цьому плані у нас багато роботи, дуже багато. Ми готувалися до цієї гри, знали сильні та слабкі сторони суперника, знали їхні домашні моменти, які вони використовують в плані стандартних положень і таке інше. Тому з хлопцями дуже ретельно готувалися до цього матчу. Що далі? Далі наступна гра. Завдання в кожній грі – радувати своїх вболівальників красивою грою. Тому дякую хлопцям за гру, дякую вболівальникам, які склали нам такий антураж чудовий. За це ми і любимо футбол, ми стараємося грати для наших вболівальників. Після цієї перемоги команда з Білопільщини на добу очолила турнірну таблицю другої групи. У неділю ЛНЗ «Лебедин» на виїзді з рахунком 3-1 переміг київський клуб «Рубікон Вишневе» і повернув собі першу строчку турнірки. Команда з Черкаської області на 2 пункти випереджає Вікторію і на 13 – Альянс. Команда з Липової долини зберегла за собою третю сходинку. На сьогодні ці три команди проходять у плей-офф чемпіонату від групи 2. До завершення групового турніру їм залишилось зіграти по 4 гри. Олександр Качанов, новини на ЮАСУМИ.